щастя попрацювати і зі студентами, і з аспірантами. І, власне, з аспірантами ми розглядали як теми академічної доброчесності, так і теми research data management в ході цього проєкту, про який зазначала пані Людмила Доха. І виникла у мене така думка, що якось ці дві теми можна пов'язати, адже ми говорили дуже багато про те, як цитувати роботи інших науковців, як цитувати книги, посилатися на статті. І, власне, вчора навіть ми почули з доповіді наших колег з Флориди, що можна посилатися навіть на обладнання, яке було використано в лабораторіях. Щодо пакетів даних, то також деякі науковці бояться вивантажувати пакети даних, тому що бояться плагіату. І отже, як його уникнути? Ну, власне, ми трошечки і поговоримо, як уникнути саме посередництвом деяких інструментів, які застосовуються при роботі з дослідницькими даними. Ми почнемо з того, що академічний плагіат – це відтворення наукового твору іншою особою під іменем, яка не є автором цього твору, тобто використання чужих ідей, чужих робіт без посилання на оригінальне джерело. Щодо research data management, то ми зазначимо, що це певна робота з даними, тобто це теж науковий продукт певний, який є базою для певних результатів досліджень. Крістін Боргман називає це результатами досліджень та внеском до науки, до наукових публікацій і важливою формою дослідницького капіталу. Це можуть бути факти, можуть бути числа, певні таблиці, графічні зображення і, власне, і управління дослідницькими даними рухає розвиток наукової інфраструктури. Це активна організація і упорядкування даних впродовж певного періоду, коли проводиться дослідження і проводиться певна звітність в залежності від тривалості проєкту. І процес відбувається відповідно до правил життєвого циклу даних. Один із прикладів, який ви зараз бачите, розроблений цикл ОДД організацією DataOne, природничою організацією, яка теж займається управлінням даних досліджень. Ви бачите, що дані проходять всі етапи від планування дослідження до збору, до аналізу, розповсюдження даних і якогось певного повторного використання, коли відкриваються ці дані. Якщо ми говоримо про відкриту науку, про відкриті дані, то ми зазначаємо, що дані відкриваються, тобто автор надає доступ до цих пакетів даних і вони можуть бути повторно використані і для інших досліджень. Які існують інструменти для роботи з даними? Їх безліч, але ми зазначимо такі найбільш популярні. Це інструменти для створення плану ОДД, і ми чули теж від наших колег зарубіжних вчора, що саме написання плану управління даними дослідження є один із таких важливих кроків до належного оформлення свого дослідження. Є інструменти для пошуку репозитарію. Якщо у інституції, де дослідження проводиться, немає свого репозитарію, то за допомогою механізму Retry Data науковці можуть знайти той репозитарій, який відповідає їхнім вимогам для зберігання своїх пакетів даних. Ну і для перейменування файлів дуже часто використовується програма забезпечення. Це коли науковці працюють саме вже з файл-неймінгом, коли упорядковують свої пакети даних. Вже ви бачите, як виглядають ці інструменти. Їх інтерфейси вживу, вони є здебільшого з відкритими ресурсами, тобто не потрібно сплачувати якісь кошти для того, щоб ці програмні продукти використовувати. Одним із таких цікавих продуктів є платформа OSF. Там є певні платні версії, є безкоштовні версії. Це платформа, яка дає змогу науковцеві зареєструватися, створити свій профіль, подивитися, що депонують інші науковці, які є дані з певних галузей знань, і також депонувати свої роботи і згенерувати бібліографічне посилання в більшості міжнародних стилів цитування, як в популярних, так і в дуже специфічних. Для цього є певні механізми, які на кшталт, як наші колеги з Одеси зазначали, ForevOnAft, який працює з нашим ДСТУ, так само ця платформа вона допомагає генерувати міжнародні посилання в міжнародних стилях цитування на пакети даних.
І таким чином перестороги науковців щодо того, що їхні дані будуть просто вкрадені і на них не можна ніяк послатися, не можна оформити бібліографічне посилання, певним чином ці занепокоєння можна нівелювати, скажімо так. Репозитарій належить спільноті Open Science Framework, що своєю назвою говорить про те, що цей проєкт належить до відкритої науки. Ну і власне ОСФ допомагає науковцеві, дає дуже такий широкий спектр інструментів, створити свій профіль, завантажити свої дані та коректно посилатись на них. Чому важливо цитувати дані, посилатись на дані? Про це нам говорять 8 принципів від ініціативи Data Citation Synthesis Group. І 8 принципів посилання на дані – це важливість, атрибуція визнання, тобто визнання авторства, доказ, тобто дані є певним доказом проведення дослідження, вони те, на чому дослідження здебільшого ґрунтується, наявність унікальних ідентифікаторів, таких як DOI, доступ до даних, ми пам'ятаємо, що якщо ми говоримо про відкриту науку, значить ми говоримо і про доступ до даних. Громада має отримати доступ до результатів дослідження, до даних, на яких базується це дослідження. Оскільки ці дослідження могли проводитись також коштом платників податків, якщо ми говоримо про певні європейські проекти. Постійність, специфікація і верифікація, і гнучкість і інтероперабельність. Отже, важливість. Дані є таким же важливим продуктом, як і публікації, як і результати дослідження, наукові статті, монографії. Тобто ми пам'ятаємо, що дані – це такий же важливий інструмент наукового дослідження, як і результати, оприлюднення результатів. Визнання авторства, тобто цитування даних повинні забезпечуватись належним чином, щоб ми могли подивитися, хто розробник, хто автор даних, скажімо, коли вони були опубліковані, і мати певне посилання постійне, до якого ми можемо звертатися, щоб познайомитися з пакетом даних. Доказ. То, якщо гіпотеза ґрунтується на даних, і нам важливо, щоб громада дізналася, яким чином ми прийшли до того чи іншого висновку, то дані в такому випадку ми відкриваємо, звісно ж, і дані слугують доказом нашого наукового дослідження. Наявність унікального ідентифікатора. Тобто, коли ми цитуємо дані, таким чином ми забезпечуємо ще один з механізмів захисту від плагіату, там ми присвоюємо даним унікальний ідентифікатор. І ми завжди зможемо отримати доступ в мережі інтернет до цих пакетів, допоки цей пакет у нас завантажено на репозитарії, допоки доступ до нього відкритий, науковці зможуть до нього звертатися і процитувати його або ознайомитися із матеріалом. Тобто про категорію доступу ми говоримо, ми відкриваємо доступ до цих даних, надаємо його безперешкодно за певними виключеннями, якщо це якісь sensitive data, тобто ми працюємо з певними медичними даними або певними даними, які не можна відкривати широкому загалу. Тут вже ми послуговуємося більше принципами дослідницької етики, і тут вже будуть певні обмеження, що доступ до цих даних тоді мають отримувати грантодавці, тобто ті, хто надає фінансування, або певні організації, які сприяли цьому дослідженню, але не широка громада, а вже більш вузьке коло користувачів. Про це все теж обговорюється в проєкті, коли він пишеться ще на рівні складання плану управління даними. Постійність. Тобто постійність забезпечують унікальні ідентифікатори, такі як DOI, і URL-адреси, хоча URL не завжди є постійним, скажімо, таким критерієм доступу. DOI є більш надійним в цьому плані ідентифікатором, щоб забезпечити цю постійність доступу до даних, поки існує проєкт, поки є життєвий цикл цього проєкту. Специфікація та верифікація, відкритість даних сприяє тому, що інші науковці можуть використати наші дані, перевірити їх достовірність, спробувати відтворити наш експеримент, скажімо, або ж спробувати його якось поліпшити, тобто ми на
надаємо доступ для того, щоб ці дані жили і стали підґрунтям для інших проєктів. Інтероперабельність та гучність, тобто це метод цитування, який підходить до певного виду, скажімо, публікації. Якщо ми цитуємо в якихось типах публікацій з допомогою MLA, то ми тоді маємо вибрати такий інструмент, який може згенерувати нам цей запис. Якщо ми використовуємо інший стиль цитування, то відповідно інструмент, до якого ми депонуємо наші дані, має нам надавати більш широкий спектр можливостей, щоб ми могли якомога більше стилів цитування застосувати. Тобто, на прикладі ОСФ, з яким ми працювали разом з аспірантами, ось ви бачите на слайді сторінку з описом пакету даних, які я збирала, проводячи опитування наших студентів першого курсу щодо академічної доброчесності, тест Роберта Гарріса на плагіат. І це певний такий пакет даних в екселівських таблицях. Тобто ми бачимо короткий опис проєкту і ми бачимо праворуч віконечко, яке допомагає нам згенерувати певний бібліографічний опис, такий, який ми хочемо. Коли ми вибрали той стиль цитування, який нам необхідно для певної публікації, ми можемо собі його скопіювати, цей опис. До прикладу, в стилі APA попередній проєкт виглядатиме так. Ми бачимо авторство, ми бачимо дату створення, бачимо назву проєкту і посилання з ідентифікатором унікальним на ці пакети даних. Тобто будь-хто, хто зайде за цим посиланням, зможе з цим пакетом даних ознайомитися. Отже, ми бачимо, що ці критерії, на яких важливо наголосити під час цитування пакетів даних, вони задовольняються, скажімо, платформою ОСФ. Є інші платформи, інші репозитарії. Менделей зараз має теж репозитарії для даних, не тільки плагін для створення бібліографічних описів, але і певні репозитарії. І взагалі це працює як наукова соцмережа. Тобто інструменти нові з'являються, відкрита наука розвивається, і будемо сподіватися, що розвиватиметься і надалі. І відкритої науки не варто боятися плагіату. Завжди існують інструменти, які допомагають людям доброчесно ставитися до роботи інших науковців. І якщо мені потрібно чиїсь дані використати, то я маю інструменти, як мені оформити посилання на ту людину, яка ці дані створювала. Так само, як ми працюємо з публікаціями і як ми працюємо з іншими джерелами.